діткам з України з любов'ю від діток Англії. Саме з таким посланням сьогодні передали дарунки у Смілянську багатопрофільну лікарню імені Софії Бобринської. Два ліжечка для новонароджених, памперси, засоби гігієни, дитячий одяг для малюків тепер стануть в нагоді породіллям та їх діткам. Ця допомога надійшла від благодійної організації Hereford Help for Ukraine and Association of Ukrainian Women Gloucester. У Смілі її вручили місцеві волонтери. Хочу подякувати Ольгі Твердохліб, голові спілки українців Геріфорда, за співпрацю і маю надію за подальшу співпрацю. Україна опинилась нині дійсно перед непростим викликом. І, як зазначила голова військової адміністрації Черкаського району Валерія Бандурко, нині дуже цінна підтримка кожного, хто протягує руку допомоги. У Україні триває жорстока війна. І завдяки підтримку всього світу, небайдужого, вільного світу, ми впевнені в своїй перемозі. І от сьогодні ми отримуємо вже вкотре допомогу від країн Європи, від Англії. Зараз жінки-українки в Англії зібрали необхідне. І це все передано завдяки депутатам міської ради Олександру Ткаченку, Миколі, сенатору, Олегу Лисенку і вашому фонду благодійному. Ми дуже вдячні і сподіваємося на майбутню співпрацю в районну лікарню імені Софії Бобринської Балаклеївської сільської ради. Ми знаємо, що тут зараз народжують не тільки мешканки колишнього Смілянського району міста Сміли, зараз і переселенці також, жінки народжують тут, вже є певна статистика ведеться. Знаю, що тут всім щиро раді, і це обов'язково стане користь жінкам і діткам. І ми ж дякуємо і сподіваємося, що так само і надалі буде підтримка. Для нас це дуже важливо. Буде, обов'язково буде. Працюємо на перемогу. У лікарні дійсно радіють кожній допомозі, адже дрібниць нині не буває, потрібно все. У заклад нині дійсно звертається, крім місцевих пацієнтів, ще й чимало внутрішньо переміщених осіб. Всім надають кваліфіковане медичне обслуговування. Оскільки зараз і на Смілянщині дуже багато переселенців, так ми дивимося за статистикою, і є ті вагітні жінки, які стають у нас на облік в жіночій консультації, народжують у нас, і жінкам, які виписуються з пологового будинку, ми намагаємося із тої гуманітарної допомоги, яку ми отримуємо, формувати хоч маленькі пакетики на перший час для догляду, для догляду за дітьми. І підгузки, і серветки, і догляд за шкірою, і одяг. Скільки можна, так що це все нам дуже і дуже в нагоді. Ми будемо наших жінок підтримувати, формувати для них ці пакетики. Ну, чекаємо на дальші. А звідки у вас вже були переселенки, які народжували? Із Київщини було, були жінки з Бучі, з Ірпіня були, з Бородянки були, з Чернігівщини. Ну, так от такий більше напрямок. Всі було щасливо завершено. Слава тобі, Господи, так. Так що дякуємо Богу і нашим ЗСУ. Все добре, все у нас буде добре.